коли ми чітко озвучимо критерії, за якими буде набір державну службу, у нас зараз досить популярні ці конкурси відкриті, і в нас тут в академії проводили тестування для фахівців, для антикорупційного бюро, вони проходили тут у нас тестування. Тобто ці от відкриті конкурси, тоді, коли йде трансляція всього цього етапу, скажімо, відбору, відкрито і прозоро. Тоді можна бачити, хто є хто, що він може запропонувати, які послуги, які вміння і навички володіє. Оскільки для державного службовця важливим є не знання, вони також важливі, але важливішим є вміння і навички. Це от вміти це робити, вміти надавати ці послуги. От саме вміння і навички є важливими. Якщо ми дійсно відпрацюємо державну службу на засадах оцих вміння і навичок, то тоді, можливо, у нас буде успішніша країна.